Що він робить? Ну, у нього цей научне дослідження, він ізучає, що таке боль. Йому не можна знаходитись на вулиці у такому вигляді. А якщо хтось побачить? Ау, є хто вдома? А, ось ви де сховались. О, огірок. Добре, потім доїм. Коротше, вчора всю ніч передивлявся відео з камер спостереження і надивав. Ой, блін, зараз засну, дайте кави. Надибав відео, як згоріла ваша стара хата. На відео помітно падіння палаючого об'єкта. Представляєте? Та я взагалі в шоці. Ну, що в нашому Задріпанську є камери відеоспостереження. Сіня, можна глянути відео? Не можна. Я вчора трохи закимарив. І головою ляпнувся на клавішу «Деліт». Коротше, відеокардик. Але той об'єкт був дуже схожий на метеорит або НЛО. НЛО? Може, просто шарова молнія? Або, може, тобі привиділось? Ти ж ніч не спав? Рота, підйом! Здравия бажаю, товариш майор! А, тітя Люда. Понятно. Фу. А подайте молоток. Упс. Хто це? Що це? Ви це бачили? Ні. Ані руш, поки не пов'яжу! Сеня! Сеня! Це ж паразит, чи огірка стибзив. Ти не бачив, куди побіг зелений чоловічок? Сіня, що ти робиш? О, речовий доказ. Надкусана тарілка, книжка. Це, певно, все інопланетянин. Зелений. Ростом з тебе. Сіня, та тобі, мабуть, примарилось. Ну, а якщо він і був, то він вже втік. В кущі. Правда, Ваня? А, інопланетянин зелений з мене ростом. Так, туди побіг, у кущі. А... Ну все, начувайся, зелена потвора. Від потвори чую. Все нас посадить. Через приховання на планетне вторгнення. А тебе взагалі на органи розріжуть і будуть ізучати. Що це? Типу нога прибульця. Ну, настав слідів в помилковому напрямку. Відведемо підозру від нашої хати. Це взагалі не схоже на мою ногу. Це взагалі-то схоже, ніби так дві курки дубками зліпилися, і огоньки бігають крабіком. Та дільничий його ногу не бачив. Та спрацює, чи спасибі скажете. Ой. Оббігав всі околиці, гад немов крізь землю провалився. Ну не могло ж мені причудитися, а? Хоча в тебе взагалі, по-моєму, вже кукуха поїхала із-за цього недосипу. Ой. О. Виходить так. Стоп, але ж ти підтвердив. Опа. А це що таке? Ану, потримай. Який дивний слід. Виходить, Ванька був правий, тут так і був прибулець. Розслідування продовжується. Ага. Сіня, це ж просто кавові зерна. Там навіть води немає. Так ще ефектніше. Ти зі мною. Куди? Ти єдиний, хто бачив прибульця зблизька, будеш допомагати мені в розслідуванні. А тоді добре. Це навіть цікаво із задоволенням. Ваня,
чекай! Немає часу. Треба продовжувати розслідування. Йдемо, Ваня, йдемо. Толенька, спасибо тобі. Ну, принаймні, відвели Сеню подальше від нашої хати. Така ти що? А він що? А ти що? А він що? Ой, стоп, ми про що? Ай, я поняв. Фу! Так, повиси минутку. Коля, а я тобі зразу казала, що Бердичівський комбінат не може виробляти бразильську каву. Тут накіп і бруд. Ти вчора машинку мила? Вчора? Ну, провтикала. Іра, ти ж сама мене від сервісу відмовила. Казала, що за надбавку до зарплати будеш драйти її кожен день. А, ну, Коля, ну, разочок забула. От і я тобі разочок забуду премію начислити. Ой, вже забув. Коля. Чекай. Так, все, я додому, там мене ЧП. Щоб до мого приходу машинка блистіла, як в кота. Я поняла. Поняла. Чекай, а ти точно знаєш, як машинка чиститься? Ну, звісно. Алло, ти тут? Так ми про що? Та, звісно, не знаю. Я що, її хоч раз мила? Так, що тут нажимати? Походу, треба буде розібратися щось. Зараза. Скрізь перевірили, ніде немає цієї тварюки. Чому це тварюка? Досить симпатичний. Угу. Ти його бачив? Зелений, башка здоровенна, глазіще. Створимо фоторобот. Дамо орієнтири. Ах, шкода, що наш штатний художник захворів. Козяча сліпота. Ну, коза рогами поміж глаз дала. Тепер нічого не бачить. Але нічого. У мене в сусідньому селі є знайомий портретист, зараз я його намалюю. Не треба дзвонити. Я сам намалюю. Не дарма ж молодості художником підробляв. А чому би ні, дядь Толя? Очі в нього потворно великі, такі злющі. Мені здалося, очі ясні і добрі, сповнені доброти. Одне таке зробимо. Далі. Голова в нього схожа на зелений бідон. Звичайно, голова, як у всіх. Як у всіх інопланетян. Мабуть. Бідон. А шкура такого болотного кольору? Я би сказав, ізумрудно-зелений. Болотна жижа. Наче літня трава. Хлопці, це, звісно, все дуже красиво, але в мене тільки сірий олівець. Будь ласка. Ну, художник з вас, звісно, такое. А ти що скажеш? Ти ж його зблизька бачив? Дуже схоже. Просто копія. Будь здоровий, Ваня. Точно схоже. Дуже схожий. Точніше, не намалюєш. Так, цю вулицю теж доклеїли. Мені треба повернутися назад. Я знову кросівок загубив. Давай бігом, одна нога тут, інша там. Я так не вмію. Можу тільки збігати і повернутись. Давай, як вмієш, бігом! Mmm.
І шнурки зав'яжи добряче, теряємо час. Нам ще треба встигнути на кукурудзяне поле. На кукурудзяне поле? Угу. Навіщо? Рано чи пізно там з'являться інопланетні круги. Ха-ха. Сліди від їхніх кораблів. Я таке в документалках бачив. Міжгалактичні кораблі працюють на гіперпросторовій індукції. Вони не залишають сліди. А ти звідки знаєш? Просто припущення. Не звертай уваги. Твоя теорія про круги на полях набагато краще. Ясно, понятно. Ходімо. Хоча стоп. А якщо там і сам корабель буде? Давай, ти на поле, а я додому. Дуже зголоднів. Добре, гаразд, іди. Сам впораюсь. Медаль мені одному дадуть. Ну, ти що робиш? Поки Сеня на тебе полює, ніякого пожирання тарілок. І взагалі ніякого пожирання тарілок. Коля правий. Краще сховайся у своїй кімнаті, доки ти ще чогось не натворив. Я чув, ти шукаєш якогось прибульця. Як успіхи? Ну, допустимо, в мене є один підозрюваний. А можна хоч во... Ди? Коля, а залиши нас на деякий час. Це приказ. Сідай. Коротше, я прочесав все поле, кругів ніде не було. Дуже несподівано. І поки чесав по полю до Петра, хто прибулець? Хто? Прибулець. Коля. Людський гумор. Смішно. Людський? Ладно, я не про це. Сам подумай. Зранку, коли я побачив прибульця, Колі не було. І в лапах прибульця було ось це. Різновиди кави. Ну, яка адекватна людина в Тарасівці відкриє кафе тільки з кофем, без алкашки. Люда теж так каже. А ще знаєш що? Я зараз заходжу, а він тарілку гризе. І зранку після прибульця лишилась така сама тарілка, надкушена. І ти ще кажеш, що він нормальна людина? І я тобі кажу, Коля, це прибулець в тілі людини. Я таке в кіно бачив. Нам потрібні 100% докази. І я знаю, як їх отримати. Найперв остожожнім, здіймі покреве. Ну і що це значить? Ну що, що? Що ту хреновину треба тако трохи дьорнути на себе? Петрович, це точний переклад? Слово в слово. Іра, я за свою жизнь стоку зубровки випив, що я ту польську на раз-два щолкаю. Ну ладно. О! Хорошо. Що далі? Остожожні, откаженчич поверхні і розпочні чищення. Що? Ну що, що витягаю ту лемезду і все готово. Оце? Так. Да. Курва мать.
вже пожежі набере 01. Сіні весь час проводить сьогодні з прибульцем. Рано чи пізно він його розсекретить. Нам негайно потрібно придумати якийсь план. Так а на що тягнути? Ну, ти сама казала, що рано чи пізно правда вспливе. Так краще зараз сказати, бо потім буде гірше. Треба зізнатись, що Ваня – це і є прибулець. Коля, ти в своєму розумі? Шучки встановлено, треба чекати. Сьогодні в Тарасівці ясно. Плюс 19 градусів. А в інших районах – плюс 20-22. Твою дивізію. Як не можу вловити хвилю підслушки вашого будинку? А обов'язково сидіти в кущах? Операція абсолютно секретна. Тільки ти та я знаємо, що в будинку Шучки. Так нас ніхто не засіче. Ну, майже ніхто. Так а що тянуть, а? О, голос Колі нарешті піймав. Треба у всьому зізнатись. Неможливо весь час ходити в масці людини. Рано чи пізно Сіня все зрозуміє. Ну, ось ти в усьому зізнався, гуманоїд проклятий. А може, він не про себе? А про кого? Про тебе? Точно, не про мене. Отож, тепер я точно зможу його заарештувати. Ні, це не обговорюється. Ми не будемо казати, що прибулець – це прибулець. Добре, добре, я все зрозумів, що після фрази «Коля, давай тебе на органи пустимо». Ну, Коля, ну, благаю, ну, придумай щось. А я поки спробую дізнатися, що там Сіня разом з прибульцем роблять. О! Алло, Іра, ну що там кофемашина? Я весь на нервах. Коля, машинка в повному порядку. Як і обіцяла, блищить, як у кота. В общем, не переживай. Ага, давай. Ну, все, почти як з магазина. Ідеал. Це повна срака. Іра, ти не дивись, як вона виглядає. Головне, як вона працює. Одну каву, будь ласка. Американо чи... Так. Дякую. Вже перехотілося. Працює, да? Сіня, от і на що ти нас зібрав, а? Що це за цирк? Розслідування завершено, я знаю, хто прибулець. А що це за звук? Це я. Для накалу. Всі докази. Книжка. Надкусана тарілка. Записи з прослушки. Вказують на те, що прибулець... Коля! Ти чуєш? Коля прибулець? Смійтеся, смійтеся, я його заарештую і в Київ відправлю на досліди. Мені за це майора дадуть. Генерал-майора. Сінь, ну Коля з дитинства у Тарасівці живе. Ти ж з ним сам до школи ходив. Який з Колі прибулець? В Києві розберуться. Кстаті, а де Коля? Окей, Гугл. Як змусити мента втратити пам'ять, ти не знаєш? Тоді, може... Коля, Сіня думає, що ти прибулець. Тікай! Коля, привіт. Коротше, треба поговорити. Іра, зараз не найкращий час. Реально. Коля, коротше, я реально хотіла полагодити цю каву машину, але розхірячила її вщент. Оце деталі, які уціліли. Нічого страшного. Можеш ти. Серйозно? А як же...
Курва, що ти наробила півроку без зарплатні? Все в порядку, іди, кажу, дай. А ти вже не такий козел, як я про тебе всім розказую. А що у вас там відбувається? Тетя Люда, дядя Толя, о, Оксаночка, і ти, пропустіть мене до того чудовиська, я знаю, що він там. Я чую його голос. Я сказала тільки через мій труп! Так, іди давай, а то зараз оштрафую на всю зарплату. Все, та все, погнала. пішла. Погнала, давай, ага. Пока. Ага, ось ти попався, красунчик, давай. Давай руки. Все. Все. А ну розвернися. Давай, давай. Тепер так. Ага. Ух ти, яка шкіра реалістична. Це що, костюм? Сіня, ти реально довбень. Ну, давай, давай, давай. О. Отак. Отак краще. Потрібно Колю якось визволяти. Мало що з ним можуть у тому Києві зробити. Ага. Може, не дай Бог на нормальну роботу його там устроять. Мама, я маю на увазі, може, якісь досліди будуть ставити. Ага. Сексуального характеру. Може, тоді скажемо, що прибулець це я. У мене є одна ідейка. Привіт, ковбой. Що робиш? Заповнюю протокол на арешт прибульця, а що? Просто хотіла тобі подякувати за те, що врятував мене з лап цього чудовиська. А немає за що. Це ж тобі тепер медаль дадуть? Може, і дадуть? Ні. А може, і дві? Може, і дві. А може, три? А може, три. А може, чотири? А може, чотири. П'ять. Шість. Сім. Сподіваюся. Давайте, давайте. Рота, подъем! Здравия, бажаю, товарищ майор, бажаю... Тетя Люда? А що я тут заснув? А котра зараз година? Ну ти, Сіня і Соня. Цілий день нас на цьому стільці проспав. З самого ранку. Оце тебе як вирубило, так в атрубоні і провів на стільці. Певно, якийсь сон такий цікавий снився. Оце ж то, що нам Сеня про свою нічну зміну розказував, все-таки дуже вона тебе виснажила. Тільки, Сенечка, огірочку мені. Тетя Люда. Той, що ти в кишеню поклав. Давай, давай. Вибачте, на роботі затримався, кофемашину ремонтував. О, Сеня, здоров. В гості? Ага. По якому питанню? Кофемашина. А ти? Ти там зелений був? Тут є і тільки я. Дядь Толя, ви портрет малювали? Портрет? Який портрет? Сеня, ти в порядку? Може, тобі до лікаря? А як же записи з прослушки? Ой, Сеня, точно щось таке вже цікаве снилось.
Певно, точно приснилося. Блін, а так вже медальку хотілося отримати, а? Ну, добре, я піду. А, іди, дуй, Сеня, дуй. Попутного вітру. Земляни кажуть, якщо хочеш щось сховати, поклади це на саме видне місце. Тому Сеня за цілий день так і не помітив, що справжній прибулець завжди був поруч з ним. А ще Сеня не помічає, що дільничий з нього не дуже. Хоча це найочевидніше. I see a storm, I see the lightning. I feel it running through my body.